Росія пошкодила половину енергетичної інфраструктури України. За словами головного дипломата нашої країни Дмитра Кулеби, справжній бич цієї війни – це балістичні ракети. Внаслідок обстрілів російських окупаційних військ було пошкоджено половину енергетичної інфраструктури України. Про це міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба заявив в інтерв'ю Foreign Policy. На його думку, якби аналогічна ситуація в енергетичному секторі склалася б в іншій країні, все могло би бути ще гірше. Це, безперечно, підняло бойовий дух українських солдатів, а також народу України. Якби пакет, про який було оголошено одразу після ухвалення закону, містив батарею «Петріот», це піднесення було б ще сильнішим серед людей, тому що українці найбільше страждають від російських ракетних атак. Російські балістичні ракети – справжній бич цієї війни. Останнім часом вони використовувалися в основному для руйнування нашої енергетичної системи. Я насмілюся сказати, що якби інша країна постраждала від такого масштабу енергетичних руйнувань, то вона мала б набагато гірший вигляд, ніж Україна. Ми тримаємося, тому що багато чому навчились. Ми стійкі, ми знаємо, що таке ставки. Але щоб дати зрозуміти вашим глядачам, половина нашої енергетичної системи пошкоджена, а ми все ще маємо керувати країною, вести військові дії та збирати підтримку всього світу. Літають, значить, безпілотнички на території Російської Федерації, а на території самої Федерації в повітрі вже нічого не літає, бо ми знаємо, як насправді санкції впливають на залишки авіасектору, авіасегменту і авіапотуг, особливо цивільної авіації Російської Федерації, каже один з моїх улюблених гостей Ігор Лівцес, доктор економічних наук і професор, що запряжуть пару собак і будуть з Владивостока до Москви або поїздами по 3 тижні їхати. Влада Сполучених Штатів Америки оголосила проведення нового пакетика санкцій проти Росії, включивши до чорних списків майже 300 фізичних осіб та компаній, а серед них найбільший російський лоукостер «Перемога», що випливає з релізів Держдепу та Мінфіну США. Бачите, от вам і перемога. Вони ж так хотіли перемогу. Отримуйте. Побєди, яких нет на території терористичної федерації, як називає її Дімка Пісков. Він типу обмовився, але ж це так і є. Створена в 2014 році, якраз коли Росія почала війну проти нас. І на 100% перемога, що належить Аерофлоту, порушувала авіасанкції, що забороняють поставки до Росії компонентів і запчастин для лайнерів, пояснює Держдепартамент Сполучених Штатів Америки. Компанія продовжує літати на літаках американського та європейського виробництва, а минулого року придбала та перевезла підсанкційні деталі на $1 мільйон, зазначає відомство. Крім того, наголошує Держдеп, у січні 2024 року «Перемога» брала участь у транспортуванні запчастин для літаків з Індії за допомогою іранської Махан Air. Відтепер компанія включена до SDN-ліст. Її активи підлягають блокуванню, так само, як і власність усіх її дочірніх структур, де Перемога володіє більш як 50%. Американським громадянам та компаніям заборонено будь-які операції з нею. Із санкцій, наслідки яких можуть бути відчутні на побутовому рівні, потрапляння в SDN-ліст може негативно позначитися на закордонних маршрутах авіаперевізника, пишуть аналітики ММІ. Торік «Перемога» перевезла 13 мільйонів пасажирів і заробила 21,3 мільярдів рублів прибутку, на відміну від Аерофлоту, який залишився у збитках вже 4-й рік поспіль. За 2023 рік Аерофлот РФ втратив ще 14 мільярдів рублів з накопиченим підсумком за 2020-2023 роки.